Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі рада вітати військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що долучилися. Доброго дня. 5 година вечора за Києвом, 13 жовтня, поточнюю для наших глядачів час, коли пишемо цей стрім, тому що якраз будемо говорити про ситуацію на фронті, ми розуміємо, що якраз, зокрема, і на східному напрямку в районі Авдіївки дуже динамічна вона. Власне, по ситуації там, яку маємо картину? Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш говорить про те, що запеклі бої вже четверту добу. Дослівна цитата: «Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. Лізуть, як таргани. Дуже багато. Вчора було дуже багато застосування броньованої техніки, йшли колонами. Дуже багато в них техніки особового складу привозять свіжак». Яка зараз ситуація на цьому напрямку, власне, і наскільки великий ресурс у ворога саме біля Авдіївки? Ну, великий ресурс, порахувати важко, тому що вони підвозять резерви, хоча люди, які там ведуть бойові дії, кажуть, що всі резерви, які там були вже на початок цього контрнаступу, вони вже всі ці ресурси начебто вичавили, видавили себе, і далі їм треба, щоб посилити наступальні дії, треба десь долучати інші резерви, вони це навряд чи зможуть зробити з глибини Російської Федерації, бо там нема якихось додаткових сил та засобів, тобто людей та техніки. Швидше за все, якщо вони захочуть далі намагатися просунутися, вони будуть долучати війська, переміщуючи їх вдовж лінії фронту. Тобто десь знімати, послаблювати там свої можливості, щоб усилити під Авдіївкою. Четвертий день оці бої, вони використовують тактику, доволі розумно з військової точки зору, це не бити в лоб, не штурмувати безпосередньо саму Авдіївку, бо вона перетворена нами давно вже на фортецю. Один коксохімічний завод Авдіївський, що гвартий, там стіни дуже товсті, і пробитись там їм важко. Тому вони намагаються оточити з флангів, з півночі та півдня. Ми таку тактику їхню прорахували, ми знали, що вони спробують так робити, тому там теж побудували серйозні фортифікаційні споруди. Так само ми позамінували там все, що можливо. Ми знали, що вони готують цю наступальну операцію. Коли вона розпочалась, ми одразу підірвали мости попереду росіян і позаду росіян, тих вже, що зайшли, що їм суттєво ускладнило. Ми розуміли, що будуть вогневий шквал, але такі самі, як вони намагалися зробити тактично, атакуючи Сєвєродоніцьк, Лисичанськ, Попасну, тобто зрівняти з землею по великому рахунку міста, а потім вже щоб йшла піхота. Таких можливостей артилерійських в них зараз немає, вони не можуть там 2 тижні, наприклад, підтримувати такий великий вогневий шквал, тому їх визначить ще день-два, і просто більше нема в них такої кількості снарядів, навіть те, що вони там приготували для цього шторму. Нема взагалі в Російській Федерації снарядів такої кількості, щоб передати всі снаряди саме на Авдіївські напрямки, там зникнуть інші артилерійські підрозділи, які там ведуть бої на інших ділянках фронту. Чи вдасться їм далі просунутися? Судячи з того, що на сьогодні є, сьогодні зранку, вчора з вечора було повідомлення, там є, крім Коксахіма, там є великий Терекон такий, це так панівна висота. Вчора начебто були повідомлення, що вони цей Терекон захопили, зранку повідомлення, що ми продовжуємо контролювати, що сталося на кінець дня п'ятниці 13-го, я сказати точно не можу, але це підтверджує те, що там ідуть запекли важкі бої, вони використовують авіацію, нам дуже знадобилось Б-16, щоб цього не було, використовують в тому числі, наприклад, фосфорні бомби, фосфорні снаряди, для того, щоб, це небезпечна зброя, вона просто випалює там всі, що є навколо, це небезпечний фосфор, який там горить навіть під водою певний час. Тому вони поставили, не майже все, але багато чого поставили на цю карту. Швидше за все це зроблено для того, щоб були якісь перемоги для того, щоб укріпити позицію на передвиборчу, хоча там ніяких виборів в Росії по великому рахунку не відбувається. Щоб Путіна підняти рейтинг, що він, вони ж там кажуть, що все йде за планом, що значить все було заплановано, вони досягли чергової перемоги, і все буде добре, і так далі, і так далі. На певний час це може викликати там захват у
у росіян, і таким чином не треба буде дуже сильно фальсифікувати голоси, хоча, я думаю, там настільки забоване населення, що воно все одно буде голосувати за Путіна, щоб там не відбулося. Тому, повертаючись до, що безпосередньо там відбувається, бої. Ми тримаємо оборону, ми можемо її тримати надалі, але за виключенням випадку, якщо росіяни туди додадуть ще якусь, ну, великі резерви. Тоді, ну, ви знаєте, просто математично це неможливо. Ну, не можуть, наприклад, взвод, який би він героїчний не був, отримати наступ бригади. Ну, так не буває. Взвод може героїчно боротися і отримати, наприклад, там роту ворога чи навіть батальйон. Ну, бригаду не здатні отримати. Якщо там перевага стане суттєва і вони туди ще додадуть сили, я мушу констатувати, що нам доведеться відходити, бо або додавати, знімати десь війська і туди перекидати. Ну, давайте будемо реалістами. Це не панічний настрій, просто, ну, є певна математика і певна логіка бойових дій. Якщо ворог там в 3-4, в 5 разів, в 10 разів переважає, то його можна ще якось стримувати. Якщо в 20-30 разів, то, ну, знаєте, це вже так не буває. Ну, от в Офісі Президента зазначали про те, що такою активізацією біля Авдіївки ворог зараз хоче змусити Збройні Сили України, частину сил, які зараз на південному напрямку, перекинути. Це сказав, да, це сказав пан Михайло Подоляк, але він повторив, то правильно сказав, але він посилався, я так впевнений. Пробачте, що я вас перебив просто. Ну, так, прошу, пане. Це було випадково. Ну, да, це було дослідження інституту, Американського інституту вивчення війни. Вони, це не якісь, ну, це не газета, не якийсь медійний засіб, це інститут, який спирається на інформацію від військових, від розвідки. Тобто цей інститут, він досліджує. Хоча він публікує начебто як медійний засіб, але інформація, але це все ж таки не, ну, скажімо, газета чи телеканал, навіть потужний, це все ж таки інститут дослід. Це дуже серйозна організація, і вона дуже ретельно підходить до якихось висновків. І от вони зробили висновки, що це, якщо навіть вдасться видавити нас з Авдіївки, то це не дасть росіянам якихось великих стратегічних переваг. По великому рахунку на всій лінії фронту нічого суттєвого не зміниться. По великому рахунку. Тому, але вони туди кидають великі сили і людей, і техніку. Тому я тут зробив висновки, що це може бути пов'язано з тим, що не треба якось перемогу якусь для виборів, які будуть незабаром в Росії, а швидше за все, це все ж таки намагання зв'язати боєм наші Збройні Сили, щоб примусити нас прикидати туди, на Підавдіївку, війська, ну, може, з південного напрямку, де ми рухаємося на Токмак, ну, на Мелітополь, на Бердянськ, чи з інших знімати, може, з Південного, з Куп'янського напрямку. Ну, це вже окрема розмова, але от швидше за все, Інститут дослідження війни, і пан Михайло Подоляк це теж саме сказав, швидше за все це пов'язано все ж таки, щоб зв'язати велику кількість наших військ і ще гірше примусити нас туди перекидати додаткові війська. Ну, поки що не перекидаємо, поки що ми здатні тримати оборону, тим більше, що росіяни вже весь резерв задіяли. Ну, а якщо вони додадуть, десь будуть переміщати вдовж лінії фронту, я повторюсь, я розумію, ну, щоб замикаючи поле, то тоді нам доведеться щось робити, або відходити, або перекидати війська. Ну, це логіка війни, тут нічого не поробиш. У телеграм-каналі Петра Андрющенка з'явилося сьогодні повідомлення про те, що зуби дракона ворогу знову перекидає на Бердянський напрям, завозять з Росії через Нову Азовськ, і досі, власне, не відремонтувало обладнання, знешкоджене спротивом в Маріуполі. Дослідна цитата Петра Андрющенка. Власне, до чого готується ворог зараз на цьому? Ну, він чудово розуміє про те, що наші наступальні дії на півдні будуть продовжуватись, і що йому треба якось, ну, максимально він буде, ну, знаєте, він так іде ва-банк, тому що йому треба, з військової точки зору, йому треба утримувати позиції на півдні. Бо там війна, боротьба йде не за якийсь населений пункт, який, ну, має значення, але не більше, ніж просто якийсь населений пункт. Там іде боротьба за залізницю, оцю Волноваху, ну, там багато станцій, ну, такі ключові, це Волноваха, Токмак і Джанкой. Коли ми будемо контролювати цю залізницю фізично, а не тільки артилерійським вогнем, то це одна із двох артерій, потужних артерій, логістичних, по яким росіяни можуть щось перевозити в Крим і в на вгрупування біля Херсону.
знищивши Керченське місто і попривши цю, ну, фізично контролюючи цю залізницю, у них залишилися тільки автомобільні шляхи, їх небагато, і для перевозу чогось, в тому числі в Крим, але декілька автівок і потяг – це дуже різні речі. Автівками вони не зможуть перевезти стільки, скільки треба всього, що треба для ведення бою, угрупування на Херсонщину і в Крим. А те, що в них там зараз є, на оперативних складах, ну, в будь-якому підрозділі є певні ресурси, внутрішні ресурси, які вони використовують, то їм вистачить десь місяця на два, не більше. Далі в них не просто буде погано, в них буде ніяково, тому що в них просто не буде чим стріляти, і не буде чим заправляти свої машини. Тобто ресурси внутрішні в них хватить на два місяці в Криму і на Херсонщині. Далі, якщо не буде цих залізниць, то не буде чим постачати. Росіяни це розуміють, тому вони будуть шалено обороняти Токмак, Волноваху, ну, цю залізницю. Подивись, як по карті Діпстейт, як побудовані їхні там зуби дракона, фортифікаційні споруди. Вони побудовані по великому рахунку паралельно цій залізниці. Тобто вони охороняють не якесь місто, Токмак чи інше місто, Роботяна, там ще щось. Вони охороняють залізниці, бо це їхня ракатна дорога, це військовий термін по дорогі, по якій можна оперативно і в великій кількості перевозити все, що необхідно к найбільш складному участку фронту, де там якісь йдуть важкі бої, там чогось оперативно потребується. Тому вони вони зараз намагаються побудувати новітню залізницю, яка має йти вздовж узбережжя Азовського моря. Це максимально на південь від лінії фронту сьогоднішньої, сподіваючись на те, що коли ми будемо контролювати залізницю, ну, Волноваху, так, Токмак, Джанкой, то щоб в них було на чому, як перевозити щось в той самий Джанкой, в той самий Крим. І вони будуть битися там дуже довго, ну, настільки довго, наскільки їм треба часу, вони вже почали будівництво для того, щоб побудувати цю залізницю. Ну, вже є інформація, що приїхало 5 тисяч військовослужбовців в Маріуполь. Було питання для посилення чого, я впевнений, що не для посилення, ну це моя особиста точка зору, а це приїхали люди, які будуть саме стрибати, які будуть швидко цю дорогу намагатися побудувати. Бо ще раз, без логістичних шляхів в Крим, росіян просто приречений. Це групування залишиться без можливості вести бойові дії, не буде чим просто. От тому вони, росіяни не дурні, вони це чудово розуміють. Тому будуть там триматися стільки, скільки треба, і чекати, поки стройбат, по великому рахунку, просто встигне побудувати цю залізницю саме от вздовж узбережжя Азовського моря. Тому от мене трошечки дивує їхні такі великі сили задіяти на Авдіївці, хоча їм з точки зору військового треба залізницю охороняти, а не там вести за там сотні кілометрів. Ну, це їхня логіка. А вона в зоні ураження, правильно? Навіть те, що вони збираються будувати, пане Максим? Ну, вона в зоні артилерійського вогню, але це не є повний контроль. Тому що, от буде рухатись поїзд, по-перше, він може проскочити, ми можемо в нього не влучити, а по-друге, попасти, в залізниці, як трамвай, вузька дорога. Потрапили, перебили щось. Це ж не міст, який перебили, і все, його надо треба щось там серйозне роботи. Ну, перебили. Вони вийшли на якийсь бронепоїзд, під'їхав, відремонтував за години, і знову вона може функціонувати. Ні, вогневий контроль – це замало для залізниці. Треба мати фізичний контроль. От так, як ми хочемо отримати фізичний контроль Волноваха, Токмак, Бердянськ, Джанкой, так і, Бердянськ теж йде, до речі, так і росіяни будуть триматися до останнього в Токмаку і в інших містах, щоб дати можливість нам собі, точніше, побудувати цю залізницю. Для них це вкрай важливо. А зруйнування мосту Горлівка-Ясинувати наскільки тактично важливо для наших збройних сил? Ну, це те, що ми тільки що розмовляли про Авдіївку. Це Авдіївка, це шлях, в тому числі не Ясинувати. Мости, які там, не тільки цей мост, там багато мостів було зруйновано, причому не своєчасно були зруйновані. Тобто, коли росіяни почали атакуючі дії, спочатку підірвали мости за ними, а потім підірвали вже мости перед ними, які там були.
шляхи автомобільні, дороги там попідривали, щоб колони не могли так спокійно рухатися, як вони це робили. Це було, ми очікували, ще раз, неможливо в сучасній 21 віці зробити якусь операцію дуже таємно, щоб ніхто не бачив, ну це ж не перша, не друга світова війна. Спутники літають, все бачили. Бачили, що там концентруються війська. Розуміло, що от коли саме, в який саме спосіб, да, це прорахувати ну, майже неможливо. Це як вже вирішить Генеральний штаб росіян. А те, що вони там концентрували війська, ми це чудово знали. І тому робили ну, дії, мінували мости, мінували під'їзди, пристрілювала наша артилерія дороги, перехрестя всі. Ну, тобто ставили додаткові камери візуального спостереження, використовували аеророзвідку. Ну, багато чого. Тобто, ну, ми готувалися, ми серйозно готувалися до цих наступальних дій росіян, тому щоб вони там не розповідали, наскільки вони вдало це зробили, вони планували це зробити знов таки, як Київ за 3 дні. Але в них не вийшло. Вони поклали за ці дні мінімум 2 мотострілецьких полка. Більше сотні одиниць важкої техніки втратили. І не досягли того, чого мали би досягти. Це великі втрати навіть для такої мобілізатної, мобілізаційно здатної країни, як Росія. 2 полка за декілька днів це великі втрати. А зараз інформаційні джерела, того ж, наприклад, УНІАНи, BBC Україна, Служби безпеки, говорять про те, що за атакою на корабель, російський корабель Чорноморського флоту «Буян-М», сьогодні, про що вранці повідомляли інформаційні пабліки, стоїть якраз українська сторона, українські спецслужби. Ну, а напередодні стало відомо про вибухи на іншому кораблі, патрульному корветі «Павел Державін». Власне, обидва ж ці кораблі, вони є носіями крилатих ракет. Тут чи ні, можна? Ні, ні? Ні, ні. Державин патрульний корабель, він не є носієм крилатих ракет. Це патрульний корабель, він, це сучасний корабель. Він, ну, було розмови, що він підірвався на міні, ледь не власне російське, це дуже так дивно, тому що такий корабель, це здоровений корабель, він майже 100 метрів завдовжки, там 30-40 метрів ширшки, там до 80 людей екіпаж. Таких 4 кораблі, ну, декілька кораблів, в них такі, в 19-му році він був вироблений, це сучасний корабель, але це патрульний корабель, і в нього там певні, ну, функції відповідні. А от «Буян» — це якраз ракета-носій, це корабель, який мав нести крилаті ракети. Ну, щоб корабель міг нести крилаті ракети, от, так звані крилаті ракети морського базування, там мають бути певні шахти, ширшки, там, якщо не помиляюсь, 53 сантиметри, тому ці ракети не такі товсті, скажімо так, по-іншому вони там не влізуть. І от саме маючи такі шахти, ну, ну приводи, він може запускати тоді такі ракети. Якщо такого нема, то просто так з палуби запустити ці ракети крилато неможливо. Там з палуби можна тільки там ПЗРК стрільнути і все. Тому ми взяли відповідальність нашої служби безпеки саме за «Буян», за цей за корабель ракетоносій. Наскільки він пошкоджений, невідомо, але це точно їм не покращить можливості атакувати калібрами, ну, наше Причорне море. А той корабель «Державін», ну, поки що ми не казали про те, що це ми знищили, хоча, ну, пошкодили. Хоча, ви знаєте, є все ж таки поняття «туман війни» і не обов'язково в голос казати про все, що відбувається на полі бою. Ну, по великому рахунку, це взагалі неприпустимо, але, ну, ми повідомляємо, ну, це ті речі, які можна повідомляти в той час, коли це можна, коли це не нашкодить. Це треба розуміти і наображатись, коли ми отримуємо якусь інформацію з якимось запізненням на день, на два. Це не тому, що нам хтось від нас щось ховає, тому що це просто, ну, є речі, які просто неможливо під час війни одразу казати, що і як ми зробили. Давати ворогу, це по великому, працювати на ворога, по великому рахунку, це неприпустимо.